Футбольне дербі у Дніпрі. Тільки по-американськи. На стадіоні в одному з міських парків зіграли дві місцеві команди – «Спартанці» та «Дніпровські ракети». У першому матчі сезону Всеукраїнської ліги з різницею у 8 очок перемогли «Спартанці». За гарячими баталіями спостерігали і журналісти відкритого. Суддя дав сигнал і гра розпочалася. Дніпровські ракети протистояли «Спартанцям». На футбольному полі вирували неабиякі пристрасті. Гравець «Спартанців» Ян Андрусенко вже 3 роки грає в американський футбол. Він нападник. Його завдання – забивати голи. Я граю на позиції ранінбека. Моя головна позиція – це якщо квотербек скидає м'яч назад, я повинен пробігти як можна далі. І якщо є така можливість, занести тачдаун. А ось його опонент Максим Жилін із дніпровських ракет – захисник. Його справа – відбивати атаки суперників. Це командний дух. Во-вторых, это физическое развитие. И в-третьих, ну, это драйв. Американський футбол – контактний і небезпечний вид спорту. Тому у правилах є певні обмеження, кажуть судді. Перше, звісно, безпечність гравців. Тобто є определені запрети, наприклад, атака гравця шлем в шлем. В цьому форматі 7 на 7 запрещені всі блоки ніж пояса, тому що це дуже травмоопасно для колін і для ног. Футбольний матч пройшов за великої кількості вболівальників. Підтримати свої команди прийшли люди різного віку. Серед затятих прихильниць американського футболу – і дніпрянки Надія та Карина. Незвичайні правила, ще до цього не звикли, більш до такого традиційного футболу. Я прийшла вболівати за червону команду, бо тут грає мій брат, він вишибає 63-й номер. Я просто захоплююсь цим футболом, класно, так енергійно, м'ясисто, просто жесть. Поєдинок був напруженим і емоційним. В першому матчі сезону перемогу з рахунком 48-36 здобули «Спартанці». Утім, тренер дніпровських ракет Максим Василик переконаний – боротьба ще попереду. Звісно, вийти одразу на вулицю, на широке поле і показувати хорошу гру достатньо складно після довгої міжсезонки. По-хорошому, це і перший спарінг контрольний, і перша ж гра чемпіонату. Наступний поєдинок у східній зоні Української ліги з американського футболу відбудеться 4 липня. Цього дня на полі у Дніпрі знову зустрінуться дніпровські ракети та «Спартанці». В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».